Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. На світлофорі в Ростові розстріляли машину. Ну і що тут такого скажете ви? Звичайна кримінальна Росія. Але ні, важливо, хто був у машині. Розстріляли одного з полковників, який керував системами ППО, які збили літак Пригожина. А також його дружину загинули на місці. Машину попередньо перетворили в решето. За даними телеграм-каналів, загиблі – це Ігор та Юлія Тимошенко. Нагадаємо, після невдалого заколоту двомісячної давнини склад ПВК «Вагнер» дещо змінився. Деяких найманців арештували за зраду, частину найняло Міноборони РФ для служби в армії на контрактних умовах, а інші поїхали до Білорусі. Чи будуть пригожинські бойовики мститися за свого ватажка, телеграф запитував у експертів. За словами професора кафедри політології Києво-Могилянської академії Олексія Граня, вбивство Пригожина було для Путіна не тільки засобом демонстрації своєї влади, а фактичним розпуском ПВК «Вагнер» як незалежної та боєздатної організації. Без наставництва Пригожина і Уткіна найманці вже не будуть настільки ефективними. Використовувати їх в Білорусі проти України, Литви або Польщі буде складніше. Ба більше, ця ситуація продемонструвала, що всередині російської армії спецслужба з'являються альтернативні думки щодо продовження війни. Павуки гризуться в банці, і це добре, проте покладати на це серйозні надії не варто. Україна повинна розраховувати лише на власні сили, а не на внутрішні кризи в РФ, каже експерт. Військовий аналітик Defense Express Іван Кричевський вважає, що тепер Кремль може не боятись потенційної помсти від соратників. Загиблого Пригожина експерт пояснює, що заяви вагнерівців про новий похід на Москву – це лише емоційна відповідь на втрату свого лідера, адже реальних технічних можливостей для виконання своїх погроз в них нема. Вся ця структура самісінького початку трималася у більшій мірі саме на харизмі Пригожина, що в якомусь сенсі нагадувала секту. Зважившись на путч, Пригожин втратив не лише політичний ресурс, а й військову техніку. Здати довелося системи ППО, танки, міномети, самохідні установки «Тюльпан», інше важке озброєння. Тепер вагнерівці втратили і самого Пригожина. Декларувати вони можуть що завгодно, але на ділі ми бачимо лише оплакування їхнього ватажка біля імпровізованих меморіалів, каже Іван Кричевський. Втім, залишились ще люди, які вірні Пригожину і можуть вчиняти поодинокі випадки помсти, як от з вбитим полковником. Залужний щодо бунту в Росії заявляв наступне: «Хай гризуться, нам своє робити». Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!